Доброго дня! Це «Докукультура» з Надією Парфан. З 22 по 30 березня у Києві відбувається черговий міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays.ua». Протягом цих 9 вечорів ми покажемо вам найкраще українське документальне кіно, що показувалось раніше на фестивалі. Ми також поспілкуємося з цікавими гостями і спробуємо зрозуміти, чому сьогодні документальне кіно буває часто цікавішим за художнє. А також я вважаю, що у наш стресовий час з документального кіно можна дізнатися більше правди, ніж з реальних новин. Сьогодні ми дивимося фільм «Гірчиця в садах» режисера Пьотра Арміновського, який з нами в студії. І перш ніж ми перейдемо до розмови, пропоную подивитися трейлер. Зараз ми тебе виведемо на вулицю. Гарна новина, безперечно. Ні. Програю. «Гірчиця в садах» – це фільм-подорож. Англійською мовою цей жанр іноді називають роуд-муві, маючи на увазі, що основою фільму буде досвід мандрівки. В «Гірчиці в садах» головна героїня вирушає в подорож до місця свого дитинства, додому. Там її чекає муркотливий кіт, сусід-ведовешник і, власне, сад з гірчицею. Але режисер нас так майстерно занурює в атмосферу дитинства, спогаду і чогось такого дуже інтимного, що, здається, це навіть більше про повернення, ніж про саму подорож. Пьотре, про що цей фільм для тебе? Та це фільм повернення. Для мене це спроба відчути, зрозуміти, як це повернутися додому, де ти давно був, де ти... Я давно був так в будинку і немає зараз можливості туди поїхати. От і та як це повернутися додому, побачити ті місця, ті речі, які наповнені пам'яттю, про які ти так там живеш в Києві, наприклад, та чи в будь-якому іншому місці, яке відрізняється від твого місця народження, от і. Таке повернення тобто, до себе. Ти через свою героїню розказуєш насправді нам свою особисту історію? Скоріше, я намагаюся зрозуміти для себе, як це повернутися. Та, і для глядача це, сподіваюся, також можливість та згадати, подумати про своє дитинство, про свої якісь... та гудзики, які в нього були, які десь на горищі чи десь заховані. Ти сказав, що не маєш можливості зараз повернутися додому. Я правильно зрозуміла? Так. А з чим це пов'язано? Може, тому що я просто боягуся, може, це і виправдано. Про це я досі розмірковую, ось... В кінці травня 2014 року, після того, як ми намагалися організувати вибори дострокові президента України в Донецьку, я поїхав на тиждень трохи відпочити. От із того часу в Донецьку не був, перебуваючи там, як кажуть, в якихось чорних списках і так далі. Тобто твій дім у Донецьку, і ти сам не маєш можливості до нього повернутися? Напевно, повернутися назад. Теж, напевно, до Донецька мене впустять як активіста Євромайдану, ще от, а назад невідомо.
А розкажи нам трошки про свою героїню. Вона, я так розумію, твоя землячка, і вона повертається на Донеччину. Так, Ірина Апчур, це її рідне село, Новотроїцьке, це на лінії розмежування, там був дорога з Донецька на Маріуполь, от, і найвідоміший рибний базар там був. Ті, хто їздили автомобілем тою дорогою, вони там зупинялися, а наразі це більше відомо як те місце, де під Волновахою, вже свій Волноваха, та ця акція, де відбулася така трагедія, і там в цьому Новотроїцькому Олена народилась, виросла, потім поїхала до Харкова, стала кандидаткою наук, мистецтвознавцем, брала участь теж в Євромайдані. От, але в фільмі про це не йдеться, фільм про те, як вона приїздить до будинку, де ну, її тата зараз на своїй малій батьківщині в Криму, брат на Полтавщині з дружиною живе. От і цей будинок так стоїть, сусіди за ним трішки спостерігають, опікуються. От і є ця кішка, яка там така господарка живе. А скажи, будь ласка, фільм пронизаний такою інтимністю, ніби, знаєш, ми самі потрапили в цей будинок. От, я думаю, кожна людина згадує, як це повернутися додому, навіть якщо немає таких драматичних обставин, навіть якщо ти кожен день повертаєшся. Як тобі вдалося досягнути такої інтимності і які у вас стосунки з Оленою? Ми з Оленою познайомились на театральному воркшопі, та хоча так, я теж займаюся театром, і вона. От, але познайомились за рік до фільму от, на проєкті «Мапи страху, мапи ідентичності». Він був у Львові, потім в Харкові, і ми там всі учасники говорили про свої страхи, про свою ідентичність. От, і якось ми з Оленою так розговорились, що це так дивно купувати абрикоси, от коли ну, так, з дитинства це відчуття, що вони просто на дереві, і ти йдеш, вони всюди валяються, а в Києві, чи навіть в Харкові, ну, це йти в супермаркет купувати, це так дивно. І Олена каже, так, в мене будинок є, там абрикоси ростуть, можемо поїхати якось по абрикоси. Жену чудово. От, і ми потім списались. Це не було, мені здається, напряму так і не можна, ну, як в ігровому кіно художньому, чи так, коли це пишеться. От фільм буде про те. Я їхав, не знаючи, про що буде. Питання, як це повернутися додому, в мене було одразу, та я це відчував. Але ну, та, якась така близькість, ну, ми друзі, колеги. З Оленою. І вас звели разом абрикоси. Це ти дуже слушно підмітив. Знаєш, я народилась в Івано-Франківську, і в Івано-Франківську абрикоси не ростуть взагалі, їх привозять звідкись. І в дитинстві я думала, що персики, абрикоси – це як апельсини і мандарини. Знаєш, це щось таке екзотичне. І зараз я розумію, чому вам так важливо повернутися додому. І скажи, ось ти поїхав з нею, що ти пережив? Що таке дім і що таке повернутися додому? Ну, спочатку я готувався, що там не буде світла, що вологими серветками митися треба буде, десь в підвалі жити. От, і, ну, внутрішньо був до цього готовий. Блокпости, теж якісь акредитації, цим всім поопікувався. От, і ми приїжджаємо, а там люди живуть. Та є вода, є електрика, є радіо, телебачення, на жаль, з окупованих територій лише українське на той момент. Я не знаю, як, чи змінилось щось зараз, але з окупованих територій, ну, і люди за звичкою щось роблять, себе ж на городі вмикають, ну, і що є, то й слухають. От, ми приїхали, і абрикоси вже сезон відійшов. Та, от, ну, але були інші
інші речі. І, ну, тата, я теж вперше побачив, як гірчиця росте, як вона цвіте. Ну, і саме гірчиця в назві – це і поетичний образ, емоційний, але також це дуже практичний, що вони, брат Олени, посадив гірчицю, щоб будь-який наліз до сусідів. Ага. Це, тобто гірчиця – це така протиотрута від інвазивних рослин, які окуповують сад. І відповідальність, ну так, якщо ти поїхав, залишив, то те сусідів клопоти, вони щось ну, мають цим робити, а так це відповідальність за то, перед тими, хто там залишається. І, от, ну і тиждень ми провели, і таке теж вільний час, коли, ну як Олена казала, камера теж їй допомагала, що ну, в неї там перед тим Олена приїздила на похорон мами, яка померла. Ну, і вона теж це згадує, це для неї, окрім цих солодких спогадів дитинства, це також місце болю і така можливість. Стороння, чужа людина. Як можливість трошки дистанціюватися і пережити цей досвід. І пропоную зараз нам також зануритися в це місце, подивитися дуже цікавий уривок з фільму. Як у всіх все змінилося? І взаємини. Тоді то було просто. Євген тоді, мій брат, більш був за Україну, і вони з Сашком, а ми бачимося раз на рік, може двічі, дні по три. Раз в году, ну два рази в год, це три дня, і такий от, там одна війна. Там одна війна, а тут у кожному дворі своя. Слухай, ну, а я в гірчицю лягла. Покололося. Ну ти ж не знала. То ти не знала, ти просто не бувала досвіду. Ребята, у мене сьогодні А в мене сьогодні свято. День ВДВ? День десантника. Да, сьогодні. Невже сьогодні? Завтра. То він завтра. Ну і завтра також. З Днем десантника. Взагалі то сьогодні. Сьогодні? 2 серпня. То він 3-го. Олен. Чи 2-го? Нехай буде, як ти кажеш, 3-го. Ні, ну серйозно, 2-го, щоб я знала. 2-го. Цікаво, виходить, що повсякденність, вона насправді і є таким рецептом зняття політичної напруги. Якісь дуже прості, інколи навіть от банальні речі, вони можуть дуже допомогти розв'язати цей конфлікт. Ну, я б сказав, не повсякденність, а спільна справа. Як в цьому випадку та сад. Якщо ми розуміємо, що це спільний сад, та, і ми сходимось на тому, що хочемо, щоб та він не заростав, а щоб він квітнув, щоб там щось росло. Тоді ми працюємо над садом, та, ну, і там можна пісні співати ще, та, ну, ми зайняті справою. Тобто важливо бути зайнятими, щоб не займатися всякою дурнею. Важливо опікуватися садом. Створювати щось. Чудова ідея, ми собі це занотуємо. Але трошки ще про повсякденність. Ось ми зараз будемо дивитись наступний фрагмент, і це мій улюблений шматочок. Я коли його передивилась, то відчула, ніби я повернулася у своє власне дитинство. Там йдеться про якусь таку матеріальність речей, і ти от прямо в цьому фільмі, ти ніби на дотик відчуваєш, як це. І таку теж магічність, коли ти в дитинстві дивишся на просто гудзик. Це ніби звичайна річ, але вона тобі так підсвічена, як наша студія, вона трошки сяє. Розкажи про цю магічність і чи це Оленин світ, чи це твоє дитинство, звідки це взагалі в фільмі береться? Переїхавши, ну і так взагалі якась цікавість до філософії, до того, який цей світ, та й кіно як один з способів це зрозуміти. От я прочитав, переслухав Раби Мамардашвілі лекції у Прусті, де пошук втраченого часу, пошук якоїсь актуальності, як наш світ влаштований. От
Тож ця тема, коли через Мадлєнку чи якусь дрібницю можна, це як вхід просто в всесвіт, то ці гуцики, ну, та, якось, я думаю, таким тром для того, щоб зрозуміти, про що Пруст пише і Мамардашвілі, як це для мене також було. А Реорена теж, ну, філософію цікавиться, і ми в тому будинку майже на лінію фронту обговорювали якісь такі філософські ідеї, пам'яті, сприйняття. Для тих, хто не так цікавиться філософією і літературою, зокрема, Марсель Пруст «У пошуках втраченого часу» – це така томіна, я б сказала, це такий текст, за який нелегко пробратися. Йдеться про тістечко Мадлен, так? І Марсель Пруст пише про героя, який бере це маленьке тістечко, і через смак тістечка, ніби як з коробочки, розпаковується цілий світ спогадів і відчуттів. І те, що якесь маленьке тілесне відчуття може бути таким ключиком до певного пласту досвіду. Так? А у Петра у фільмі такою штучкою маленькою є гудзички. Ти, до речі, колекціонуєш гудзики? Ні, гудзики ні. А в дитинстві колекціонував? Ну, щось збирав, та, ну, якась цікавість до таких малих речей була. Трошки цей фільм все ж для мене про дитинство або про пам'ять про дитинство. От я, наприклад, згадала про гудзички, як я їх колекціонувала. А що ти взагалі пам'ятаєш про своє дитинство? І, наприклад, яким було дитинство в Донецьку? Може, таким самим? Чи якісь є, крім абрикосів, ще особливі речі? Ну, я багато чим займався, цікавився. От в нас четверо дітей, тому, ну, не знаю, здається, як зараз можна взяти якусь одну дрібницю, якщо її взяти, тоді треба розповідати більше, бо, ну, якщо просто показати гудзик, а за ним це тро спогадів, чи ми маємо зараз час на... Питання моє, скоріше, про те, як працює твоя пам'ять і як працює пам'ять щодо дитинства взагалі, бо ми ж ніби дорослі люди, так? Там треба ходити на роботу, працювати, і ми не можемо постійно це згадувати, а ми ніби записуємо собі якісь маленькі фрагменти і потім їх розпаковуємо. Чи ти постійно про це думаєш? Як ти пам'ятаєш своє дитинство? Ну, я трохи з іншої сторони спробую на це відповісти. В 16-му році, коли була Олімпіада, я забув, в Бразилії, здається, от ми в Києві робили проєкт, також присвячений пам'яті Олімпіада 84 в Донецьку. З Дімою Лівіцьким, Лізою Герману, там була велика програма, де ми взяли... Та вигадане, ну, прямо говорячи, що такого нічого не планувалося, але як вигадка, що в 84-му році мала відбуватися Олімпіада в Донецьку, зимова. От, насправді вона тоді відбувалась в Сараєво, от, але ми намагалися, а якби вона відбулася, що б змінилось? Та як говорити про, ну, в 16-му році цей біль щодо війни був і нерозуміння був значно більший, та й причин, чому це сталося, чому відбувається це, і неможливість, ну, от ми тут і зараз, і зазвичай дуже мало можна змінити от в цю секунду. Це можна змінити майбутнє з теперішнього. От, і це про, дало нам змогу поговорити про міфи Донецька. Лекції і військових психологів там були, і дитячі ігри. От, та, ну, через дитячі ігри, та, в що ми гралися, це там, в пекарі, наприклад, як та, я розповідав, то інші не знали такої гри. Ну, це, напевно, як і будь-яке дитинство, це було весело, може, жорсткіше, ніж зараз є, чи там, потім було, 90-ті. А може, насправді, і цікавіше, тому що я не знаю, чи сучасні діти знають радість гри гудзиками. Так що давайте подивимось уривок і повернемося трошки в наше дитинство, чи в дитинство Петра і головної героїні. —
що? Все, пташка подзьобала і пішла собі. Нема. Режисер фільму, документального фільму, проводить дуже багато часу з героєм, готуючись до зйомок, монтуючи потім, це все збираючи. І це такий досить тривалий відрізок часу і інтенсивний досвід. І ми ніколи не знаємо, як людина це прожила, тому що нам залишається лише фільм. Питання до тебе, Петре, як ти особисто змінився після цього фільму? Ким ти був до, ким ти став після? Я думаю, ці зміни ще відбуваються. Але спочатку хочу розповісти про Олену, та що з нею, та як її подальше, що з нею відбувалось. Влітку 17-го, можливо, це зараз, та дивлячись, що за новину вона грала з цією пушинкою, це ж дитяча гра, як новина якась прийшла. Через кілька місяців вона стала головною режисеркою театру імені Лесі Українки у Львові. Ага. Маючи досвід. І досі вона є керівником цього театру. Театр змінюється, театр робить гарні вистави, про нього значно більше говорять, хоча, можливо, це моя бульбашка, в якій я перебуваю. Але також сталося і трагічно. Олена у Львові організовувала мітинги на підтримку Олега Сінцова, багато давала інтерв'ю, та театр теж до цього долучився. І коли вона хотіла поїхати до батька в Крим, бо її тато там народився, побудував будинок, і він там живе і не хоче залишити, то на росіяни на кордоні затримали Олену і декілька годин, це був пресинг жорсткий, важкий. І, здається, щастя, що її далі там нікуди не повезли. Але їй заборонили в'їзд на територію Росії на 30 років. І для неї це таке. Та з однієї сторони, на Донеччині є цей будинок, де вона хоче зробити арт-резиденції, можливості для інших людей приїздити на Донеччину і бачити своїми очами свою шкіру, відчувати, що там відбувається, щось створювати. Та, як це не парадоксально, отримувати, мати захисток, затишок в місті поруч з війною. Але це поки що теж в процесі реалізації. І в Криму, де вона також провела багато часу свого дитинства, вона тепер не може туди поїхати. Вона зробила виставу в Польщі також про своє дитинство з фрагментами відео. В мене, як визначити, чи це фільм, де вплив фільму, де не вплив фільму, це надихнуло мені, знімаючи, монтуючи, відправляючи на фестивалі, я не очікував, що вийде так, що це матиме такий резонанс, що я потім сидитиму в студії Національної радіокомпанії України. І мені хочеться більше робити фільмів. Зараз шукаю
продюсера, де взяти вже, ну, та як робити краще. Я там бачу якісь помилки, щоб мені хотілося зробити зображення, щоб було, як в інших фільмах, звук. Ну, якісь, щоб всі... Ти зробився трошки перфекціоністом. Все ж, я думаю, що цей фільм дуже вдалий, достойний. І я особисто не бачу там якихось принципових помилок. Було цікаво дізнатись твою історію, історію головної героїні, бо це також історія багатьох людей в нашій країні, які сьогодні не мають можливості поїхати додому, але навіть глобальніше. Це історія про всіх нас, про дітей, які їдуть з дому, про мешканців великих міст, які переїхали сюди за роботою, за можливостями. І у всіх нас десь там є такий дім. Так що я бажаю всім гарного перегляду. І вже зараз ми починаємо дивитись фільм «Гірчиця в садах» Петра Армяновського.